8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один обстріл за добу. В районі проведення операції об'єднаних сил противник вдарив по позиціях українських військових з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Авдіївки. Жоден боєць не постраждав. Сьогодні вночі ворожих атак не зафіксовано, повідомили у штабі. Минулої доби українські армійці знищили 3 бойовиків. Під час виконання бойового завдання зник український армієць. Про це йдеться на сторінці 79-ї десантно-штурмової бригади в Фейсбуці. Розвідник перебував на одному зі спостережних постів у районі Павлополя на півдні Донеччини. Окупанти на своїх пропагандистських ресурсах вже повідомили, що взяли українця у полон. 26 градів на окупованій території Луганської області біля Хрустального помітили спостерігачі ОБСЄ. Про це йдеться в оприлюдненому напередодні звіті моніторингової місії. Також зафіксували 3 танки поруч із населеним пунктом Лобачеве та 6 гаубиць на полігоні неподалік Мирного. Окрім того, на постійному місці зберігання важкої зброї в окупованих районах Луганщини спостерігачі помітили, що там не вистачає 14 самохідних гаубиць, 10 буксированих гаубиць та 5 реактивних систем залпового вогню. Військові льотчики проводять навчання на Полтавщині. Пілоти тренуються виконувати завдання в складних погодних умовах та взаємодіяти з іншими підрозділами. Також відпрацьовують польоти на модернізованих вертольотах Мі-8 та Мі-2, які нещодавно поповнили авіапарк армійської авіації. Кілька днів тому вертолітники брали участь у десантних навчаннях на півдні Донеччини. Надати статус військовополонених ув'язненим у Росії українським морякам вимагає наша делегація в ПАРЄ. Сьогодні асамблея має розглянути відповідну резолюцію. Статус військовополонених щонайменше дозволить надавати кваліфіковану медичну та правову допомогу нашим морякам. Зараз ними опікується група з 30 адвокатів, її керівник – відомий російський правозахисник Микола Полозов. Назвати речі своїми іменами. Воєнопленних – воєнопленними. Вооруженный конфликт – вооруженным конфликтом. Россию – страной агрессии. Вопрос их освобождения лежит не в юридической плоскости, а только в политической, и зависит от решения одного человека. Сьогодні в Оболонському районному суді Києва почнуть оголошувати вирок у справі про державну зраду колишнього президента України Віктора Януковича. Нагадаю, Януковича звинувачують у сприянні анексії Криму та агресивним воєнним діям на території України. За понад рік слухань суд допитав 52 свідків. У 5 областях України перевищений епідемічний поріг захворювання на грип. Протягом минулого тижня на грип та ГРВІ занедужало майже 200 тисяч людей, більшість з них – діти. За тиждень померло 6, жоден не був вакцинований. Найбільше хворих у Чернігівській, Житомирській, Київській, Сумській та Одеській областях. Загалом по Україні захворюваність майже на 4% менша за епідемічний поріг. Понад 850 повідомлень про ДТП надійшло до поліції за минулу добу. Внаслідок аварії травмувалися 43 людини, ще одна загинула. Більшість автопригод сталася на дорогах Києва. Потім за кількістю аварій Київська, Дніпропетровська та Харківська області. Поліцейські закликають бути максимально уважними та обачними за кермом, а за можливості відмовитися від поїздок. Сьогодні циклон переміститься на схід країни. Очікують хуртовини та ожеледицю. Поліція, рятувальники та дорожні служби працюють цілодобово. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Прибиральниця Віра Олексіївна каже, такої багатої на сніг зими вже давно не бачила. За останній місяць майданчик перед її музичною школою обріс кучугурами. Тільки 2 дні було таке тут замило, вигрибу, думали, все, слава Богу, ще хоч день подихай. Ні, знову. Бачите, що робиться. Міські комунальники посипають дороги сіллю та заливають реагентами. Але через сильний мороз вони мало ефективні, тому всю техніку кинули на прибирання снігу. Щоправда, зізнаються, сил поки що вистачає лише на центральні магістралі. Великий снігопад, близько 20 сантиметрів снігу прогнозується, випаде за 2 доби. Це природа і просто неможливо фізично зробити дороги. Сніг сипле і на Кіровоградщині. Техніка не справляється з такою кількістю опадів у сільській місцевості. До покращення погодних умов скасували перевезення школярів.
батьків. Діти навчатимуться вдома. Рятувальники вже витягли з переметів з півсотні автівок. А в Голованівському районі лікарі швидкої не могли приїхати на виклик до хворої дитини. Тож надзвичайники на спецавтомобілі доставили дитину разом з матір'ю до районної лікарні. Тим часом на Рівненщині дороги вкрила ожелич, шляхи стали вкрай небезпечними, а ДТП масовими. Одразу 4 автівки зіштовхнулися неподалік Костополя. Травмовані троє дорослих та немовля. Очевидці стверджують, дорогу взялися посипати вже після цієї аварії. А ось Чернівці залишилися без солі для посипання доріг. Є лише пісок, однак і його вистачить хіба на кілька днів. Комунальники виправдовуються, запасів вистачало завжди, та цього року не розрахували. Тепер чергової партії солі доведеться чекати щонайменше 2 тижні. 38 років я тут працюю, і ми постійно 2 тисячі тонн солі і 3 тисячі кубів піска нам хватало з головою, ще лишалося. На Дніпропетровщині рятувальники витягли з кюветів до 2 десятків автівок. А синоптики заспокоюють, негода вируватиме недовго, снігопади незабаром ущухнуть. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер. У Дніпрі просто під час уроків у школі розпилили перцевий газ. 6 дітей з подразненням горла та очей забрали до лікарні. Після обстеження їх відпустили. За попередньою інформацією, один з учнів приніс у школу газовий балончик. Вчителі відчули їдкий запах і викликали швидку, поліцію та рятувальників. Дітей евакуювали. Приміщення перевірили, небезпечних речовин не виявили. І до подій за кордоном. Голова парламенту Венесуели і лідер опозиції Хуан Гуайдо оголосив себе виконувачем обов'язків президента замість Ніколаса Мадуро. Про це він заявив під час мітингу прихильників опозиції в Каракасі. Гуайдо підтримала Національна асамблея, а також визнали США, Канада та ще низка країн Південної Америки. Мадуро у відповідь розірвав дипломатичні відносини зі США. Вашингтон, втім, цього визнавати не збирається. Сам Мадуро складати повноваження не хоче і закликає своїх прихильників виходити на вулиці. Масові антиурядові протести через економічний занепад не вщухають у Венесуелі з понеділка. Жертвами сутичок уже стали 16 людей. У Франції в дитячих підгузках виявили небезпечні хімікати. Про це заявили експерти із тамтешньої національної агенції з охорони здоров'я. Зокрема, знайшли речовину глісофат. Її використовують для знищення бур'янів. Цей хімікат, як стверджують науковці, може викликати рак. Французький уряд вимагає від виробників підгузків протягом 15 днів вжити необхідних заходів. При цьому, запевнили, безпосереднього ризику для здоров'я немовлят немає. Тестова версія космічного корабля Starship, сконструйованого компанією SpaceX для міжпланетних подорожей, зруйнувалася через сильний вітер на космодромі в американському штаті Техас. Про це у своєму твіттері повідомив засновник компанії Ілон Маск. Тепер каже, щоб відремонтувати макет зорильота, знадобиться кілька тижнів. Мистецтво з відходів. Португальський художник робить скульптури рідкісних тварин з того, що знаходить на сміттєзвалищах. У чому ідея і де побачити його творіння, знає Анна Філь. Дверцята від автомобіля, сміттєві бачки, колеса з велосипедів. Бензопилка, полончики з фарбою і творча уява перетворюють купи непотребу на яскраві скульптури. Їх автор – португальський митець Артур Бордало. Його творчий псевдонім – Бордало II. Першим був дідусь. Під цим ім'ям художник уже відомий усьому світу. Його роботи можна побачити у 23 країнах. І здебільшого не в галереях, а на вулицях. На думку Бордало, так легше достукатися до людей. Адже що подумають мистецтвознавці, йому байдуже. Найбільше художник хоче, щоб звичайні перехожі замислювалися над побаченим. Сенс моєї роботи не в тому, щоб зробити щось гарне зі сміття, а в тому, щоб змусити перехожих зупинитися, поглянути на скульптуру і задуматися, з чого вона. Наші звички, наша економіка, виробництво шкодять природі. Найлегший спосіб намалювати її портрет – це зобразити тварин. За виразним поглядом і яскравими кольорами – глибока ідея. Своїх тварин митець створює з того, що в реальному світі їх убиває. На скульптури вже перетворив 42 тонни пластику зі сміттєзвалищ. Ми нічого не викидаємо. У студії залишаються речі, які більше нікуди діти. Але ми їх зберігаємо, і часто трапляється так, що минає 2 роки, і це сміття ми використовуємо для якогось іншого проєкту. Будь-чому можна подарувати друге життя. Наприклад, ті ж банки з-під фарби – це метал, який можна легко переробити.
Цими вихідними у французькій столиці відкривається одна з небагатьох виставок Бордало. Експозиція називається «Паризька угода» з натяком на кліматичну угоду 2015 року, мета якої – не допустити зростання температури на планеті. Митець прагне привернути увагу до цього історичного документа і нагадати, наскільки важливо зберегти біорізноманіття. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Завчасно прокинувся після зимової сплячки, розхвилювався та облисів. У Британії їжак через стрес втратив 97% голок. Тепер про нього дбають захисники звірів у місті Манч-Венлок. Туди тварину привіз чоловік, який натрапив на неї в лісі. У центрі пацієнта відгодовують і змащують шкіру олійкою з алоє. Лікарі кажуть, зазвичай їжаки засинають у жовтні та прокидаються у квітні, коли повітря прогрівається до 15 градусів тепла. Та цьому бідоласі не пощастило, його, ймовірно, розбудила інфекція від кліщів. Тож він прокинувся, сильно замерз і зголоднів. І втратив майже всі свої голки. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.